Друзі, всім привіт! Після вчорашнього відеоблогу я прожив день з відчуттями недосказаного і з відчуттям незавершеної думки. Я чомусь переконаний, що більшість з вас, принаймні, якщо не слухали лекції професора Зубова, то принаймні знають, хто такий Андрій Борисович Зубов, звідки він приїхав і чим він займається. Хто не знає, то скажу, що це філософ, політичний філософ, політолог, історик, викладач Московського університету, який 2016 року, зрозуміло, з політичних міркувань, там приїхав в Київ і викладає чи то в університеті Шевченка, чи то в Києво-Могилянці, чи то і там, і він періодично читає лекції і публічні лекції. І от одна з його лекцій має дуже надзвичайно сміливу назву – «Геноцид вірмен. Чому?». Я хочу, щоб всі звернули увагу на оце запитання, на запитальне слово «чому». Це метафізичне запитання. Метафізика – це нескінченне «чому, чому, чому». Але ми повинні розуміти, що це запитання «чому», воно повинно бути поставлене до надзвичайного якогось явища, непересічного явища. Інакше, якщо ми просто будемо ставити такі питання ставлять діти, їх називають «почемучками». Або чомучками, не знаю, як там правильно сказати. От, власне кажучи, не кожна людина, не кожен інтелектуал, еліта не кожної нації може ставити метафізичні питання. Не кожної нації. І ми повинні з вами розуміти, що якщо ми не ставимо, не здатні ставити метафізичні запитання, оце нескінченне чому-чому до надзвичайно складних явищ, то це не означає, що їх не ставить ці запитання хтось. Ці запитання ставлять інші еліти, інші народи і дають на них відповідь. І той, хто буде ставити такі запитання і давати на них відповідь, той буде лідером, той буде в авангарді, той буде завжди перемагати. Це важливо розуміти. Я повертаюся до Андрія Борисовича Зубова і до його надзвичайно сміливого запитання «Геноцид вірмен. Чому?». Сміливіше може бути запитання «Геноцид євреїв» або «Холокост. Чому?». От я ставлю ще крутіше, ще складніше запитання. Тому що ми з вами всі розуміємо, що євреїв німці винищували не тому, що у них вирячкуваті очі, великі вуха, горбатий ніс чи кучеряве волосся. Зовсім не тому. Так само вони не тому винищували циган, що вони чорні чи вони не миються. Це дуже така небезпечна тема. Але я спробую після професора Зубова дати відповідь на запитання «чому?». Тому що якась частина євреїв, частина, неважливо яка, циган, вели дуже специфічний образ життя і демонстрували специфічні патерни поведінки в бізнесі, в побуті, в політиці. І це не подобалося. Це не подобалося європейцям. Вони зробили екстраполяцію на всіх. Вони себе уявили богами і вирішили, що оцей народ потрібно винищити під корінь. Так вони вважали. Тобто це та сама політика, як в Росії. Найвища міра соціального захисту – розстріл. Тобто людина або цілий народ не підлягав соціальній корекції, значить його треба винищити. Так діяли тоді, у 20 столітті. Я чому піднімаю це запитання? І вертаюся до Зубова. Турецька еліта і азербайджанська еліта дали відповідь. Самі поставили питання, чому вони винищували вірмен? Для того, щоб зняти з себе всі звинувачення і пояснити, що так, різня і оцей геноцид, який визнаний багатьма країнами, до речі, Україна не визнала, геноцид вірмен, він був на базі певної соціальної поведінки. Фактично, Туреччина звинувачує вірмен у невдячності, у нечесності, у непорядності і підступності. Вся справа в тому, що не просто 10% вірмен входило до складу Османської імперії. Вірменія
вірменський народ був поділений, як і український. Частина входила до складу Російської імперії, частина входила до складу Османської імперії. І вірмени займали провідні позиції в Турецькій імперії. Вони володіли дефіцитним соціальним ресурсом, вони були допущені до торгівлі, вони володіли там золотом, зв'язками, входили до політичної влади. В тому числі вони були офіцерами в армії. Коли сталася Перша світова війна, вірменська еліта перейшла на бік Російської імперії. І Туреччина дуже, турецька еліта образилася і вважала, що таке не пробачається, що це удар в спину. І тому зробила екстраполяцію на всіх вірмен і винищила там більше мільйона, кажуть, 1,5 мільйона вірмен. І вони кажуть, що так тоді було, і це було справедливо і правильно, і це не є геноцидом, а це є помста і заслужена розплата вірмен. Десь приблизно в такому ж ключі і міркували нацисти, німці. І ми повинні розуміти, що тоді так взагалі мислила частина, велика частина європейських еліт, і в тому числі британських еліт. І англосакси теж так мислили. Ми з вами це повинні розуміти. Чому я піднімаю це запитання? Тому що події в Бучі, в Ірпіні і в Гостомелі також мають оце метафізичне питання «Чому?». Чому росіяни так розправилися з українцями? Я вас переконую, що західні еліти поставили це запитання і дали на нього відповідь. Просто публічно не озвучують цю відповідь, а тримають її у себе в голові. І тримати вони будуть доти у себе в голові цю відповідь. А відповідь наступна, я вам приблизно скажу, що українці це заслужили. Тому що вони хуторяни, тому що вони не здатні розуміти великих ідей великого російського народу. Ми собі навіть не уявляємо, під яким впливом знаходяться західні еліти щодо Росії. Росія і російські еліти мають надзвичайний вплив на західні еліти після Другої світової війни. І ці еліти, італійські, іспанські, передусім австрійські, німецькі і французькі в тому числі, дивляться на Путіна, на цю професуру, як на щось велике. Єдине, в чому вони дорікають, я переконаний, в тому, що Путін це зробив щодо українців невдячних і підступних, і брехливих. Занадто незграбно і публічно. Це можна було зробити більш витончено, відповідно, до вимог 21-го століття. От я вас переконую, що саме так вони думають. І вони так будуть продовжувати думати, поки ми, українці, не поставимо самі це запитання, чому з нами так робили, і не дамо публічну відповідь. Якщо ми вже програли один тур, коли ми намагалися підняти на щит геноцид українців 32-33 року. Тоді Андрій Єрмолаєв, директор соціологічного центру «Софія», а потім директор Національного інституту стратегічних досліджень, наступним чином пояснив, загибель від 4 там, до 8 мільйонів українців. Він сказав, що це був не геноцид. Це була соціальна інженерія. Це мало явище соціального характеру. Це не на етнічній основі. Не тому, що москалі, не тому, що комуністи мали якісь ксенофобські, дикунські почуття до українців, до вишиванки і так далі. А тому, що українці були хуторянами, жлобами, які не могли просто зрозуміти величі ідей великого російського народу. А вони вели нас через колективне до світлого майбутнього. І тоді ця ідея була прогресивна, правильна. І отак от наша доля була. І так зробили з нами. Тому в цьому нічого страшного немає. І всі оці сльози Віктора Андрійовича Ющенка і так далі, вони в принципі ні до чого, вони нічого не пояснили. Всі оці тлумачення, роз'яснення,
що нам заздрять, що ми, значить, дуже тонкі натури, вміємо вишивати хрестиком, робити красиві мазанки і так далі. І це внаслідок отакого якогось непереборного бажання зруйнувати красу, вони є непереконливими. Я відповідально це кажу. Ми програли ось той раунд. Причому, що характерно і важливо, що не маючи, в принципі, недоліків, таких як на базі чого виникав геноцид щодо євреїв, циган там, чи навіть вірмен, нас зробили нацією, яка, в принципі, абсолютно заслужено потрапила під каток історії, як людей, як народ, який не зрозумів велич прогресивних ідей. Ми були жлоби і хуторяни, утилітарні люди, які думали тільки про вареники і ковбасу і намагалися насолоджуватися звуком хрущів. Цей раунд програний. І що важливо, що ми програємо з вами і цей наступний раунд. Ось що я не доказав, що мене от турбувало і мучило. Оці всі пояснення через рашизм, якісь нібито специфічні, причим оцей Микола Іванович, академік, доктор, забувся прізвище, вискочило, в минулий відеоблог казав, Піддячний, прізвище його. Коли він говорить, що рашизм – це агресивна, негативна реакція українців на авторитарний режим, як демократичної спільноти, це ні про що взагалі. Ми повинні і зобов'язані вийти за рамки взагалі національного. За рамки національного. Я підкреслюю це. Тому що сусіди між сусідами часто між собою чубляться і не дружать. І в Європі це сприймають як звичайну там сусідську сварку. Насправді питання набагато глибше. Якщо ми з вами правильно ми повинні самі актуалізувати питання, чому відбулася Буча, Ірпінь і Гостомель, чому це відбулося, і дати відповідь на запитання, виходячи за рамки національного і сусідського, за рамки утилітарного. Не можна казати про такі речі, що нас гвалтували, вбивали, тому що ми маємо пральні машини, тому що ми маємо кухонні комбайни і плазми на стінах. Це програшний варіант. Так не можна пояснювати ситуацію, тому що вона принципово інакша. І насправді воно зовсім з іншого витоки має. Якщо ми зуміємо переконати світ, що це удар не по етносу і не по національному, не по просто по чомусь особливому, там, а це удар по цивілізації, і що ключовий удар це був удар по волі, по триєдиності волі, воля як простір, воля як дух і воля як свобода, ми зможемо далі отримати перспективи. Перспективи для інтелектуального двобою з глобалістами. Ця війна не закінчується. І ми повинні пояснити, що є свобода волі. Свобода волі – це річ, яка дає нам право на етику. І наша поведінка не генетично детермінована, як каже Харарі. Наша поведінка не обумовлена синапсами, нейронами, ацетилхоліном, норадреналіном там, чи гормонами. Ми не закодовані, не запрограмовані. Ми робимо свій вибір на базі почуттів і естетики. Оце важливо розуміти. Це свобода волі. Вона теж входить у волю. Ми будемо битися за свободу пересування. Ми будемо битися за красу творчості. І ми хочемо проявити себе там у красі любові. Це все воля. Розумієте, в чому справа? Це надзвичайно важлива річ. І якщо ми будемо далі все пояснювати примітивно, утилітарно, що там нам хтось заздрить, що ми там просто красиві ображені, там ще щось і тому подібне, ми вчергове програємо. Програємо, тому що вирішальну роль мають еліти. Ми повинні перше переконати опонентів, австрійські, німецькі, французькі, італійські еліти, іспанські еліти. А саме головне, ми повинні допомогти артикулювати, озброїти емоційно чуттєвий якийсь, скажімо, сплеск середнього класу, якщо говорити так, шаблонно, так, звичайних людей, європейців, корінних європейців.
Вони бачать, розуміють, відчувають щось велике і глобальне, що відбувається, але артикулювати вони не можуть цього. А їхні еліти їм не дадуть цього зробити. І наша задача – правильно все пояснити. Оце, що я хотів би сказати. Я не переконаний, що мені це вдалося, якщо мене далі буде щось там мучити, то я продовжу цю тему. На все добре, до наступних зустрічей.